Тернополяни обрали міську раду та переобрали міського голову. Вже завтра, 11 листопада, відбудеться перша сесія Тернопільської міської ради нового скликання. Сьогодні ж ми розпитували жителів обласного центру про їхні очікування, пов'язані із завершенням виборів. Я очікую, що наше місто буде розвиватися, тому що воно одне з найгарніших в Україні. Має дуже гарний ландшафтний вигляд і унікальне озеро в центрі міста. Я думаю, що при стабільній політичній ситуації будуть інвестори вкладати кошти в наше місто і розвиток міста буде. Ви задоволені владою? Так. Так, тому що зроблено для міста багато. Треба віддати цьому належне. Що ви ще хотіли? Що ще не зроблено? Ну, ви знаєте, можна всяке багато причин називати, але треба тішитись тим, що є. Місто чисте, я буду сказати так, зроблені такі відпочинкові місця, де мають можливість зустрітися і молоді люди, і молоді мами, і старші люди. І було дуже літом приємно, коли танці влаштовували коло годинника, знаєте, це так, незвично. Мерів було багато, звичайно, кожен керує по-своєму, але цьому треба віддати належне. Ціни, зарплати, пенсії ще рано, але ціни турбують, хвилюють. І дивують. Пенсія мала, додали 100 гривень, 125, то не пенсія. І має 120, 1100. І що за них можна купити? Що? Ось зараз йду, візьму лікарство на 500 гривень і будьте здорові. А чим жити? Ми надіялися все на краще, а краще не є. Краще не є. Газу вверх, вверх, вверх. А що так має бути? Ну що там, кінець? Вони можуть зупинитися вже з тим газом і з тим всім. Ми ж газ маємо не за границею, ми маємо газ наш, і нам би вистачило того газу, що є в нас. Хай задумаючи ті речі чи ні, бо так як далі будуть так керували, то ніхто навіть не піде ні голосувати, ні робити нічого. Нехай, що навіть німець прийде, навіть на гайкою виб'є добре, і буде добре все.